Сьогоднішній захід організовано та буде проводитися в зв'язку з тим, що на протязі проведення гуманітарного розмінування внаслідок надзвичайної ситуації, яка виникла на території району, щоденно приймається нашим підрозділом і передається піротехнікам велика кількість заявок про знаходження боєприпасів та їхніх частин на території господарств, на земельних ділянках. Тому керівництвом зведеного загону піротехнічного було прийнято рішення відповідно і погоджено з сільським головою про те, щоб провести подвірний обхід, під час якого вияснити реальний стан справ в кожному помешканні громадян і разом з тим провести додатковий інструктаж, залучений інспекторський склад, який буде проводити інструктаж, роздавати попереджувальні листівки. Доброго дня, ми збираємо відомості по боєприпасах. Ви не будете.